Першу партію бебі-боксів із двотижневим запізненням отримала Хмельниччина. Як ці пакети діставатимуться малюків і коли чекати наступної партії? Про це нині у темі дня говоримо із заступником директора Департаменту соцзахисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Миколою Дідиком. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас, шановні глядачі. Працюємо для вас наживо. У студії Олена Киміняш і на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. І ви маєте нагоду долучатися до розмови або телефоном, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Пане Миколо, розкажіть спочатку для тих, хто не чув ще, що таке бебі-бокси, що вони собою представляють і звідки пішла ця ідея запроваджувати бебі-бокси в Україні? Ну, перш за все, хочу зазначити, що в багатьох країнах Європи і навіть і Північної Америки такий досвід є. Тобто при народженні дитини в пологових будинках видаються такі аналоги, як десь, як і в нас запровадили пакунки малюки, так і в них видаються також такі відповідно в натуральній вигляді, відповідні речі надаються, назвемо так. Що стосується України, хочу зазначити, що урядом України був підписаний меморандум з управлінням по роботі з проектами Організації Об'єднаних Націй та міжнародним, також з міжнародним дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй підписано меморандум в галузі соціального захисту населення та сприяння відповідальності батьківства, відповідального батьківства. Такий меморандум підписаний, і на основі цього меморандуму була прийнята постанова Кабінету міністрів України від 20 червня номер 512, якою затверджений порядок надання натуральної допомоги пакунок малюка. Ну, розроблено також затверджено, розроблено і затверджено і порядок фінансування саме такої соціальної допомоги. І я хочу зазначити, що в самому порядку дано визначення, що це є адресна, безповоротня соціальна допомога матерям, які народили дітей. Ну, це крім матерям, якщо можете там отримати патронатні вихователі при певних умовах. Цим порядком визначені відповідні умови, також як, кому вони, як вони надаються, які структури фінансують, які видають умови, кому не надаються. Тобто законодавством визначено порядок, чіткий порядок, як, по яких умовах, як видається такий пакунок малюка. А ще раз скажіть, будь ласка, що входить в цей пакунок малюка або бебі-бокс, як часто називають? Ну, на виконання постанови Кабінету міністрів, яку я зазначив, номер 512, нашим Міністерством соціальної політики України 17 липня був затверджений наказ 1025, прийнятий, яким затверджено перелік дитячих товарів для комплектування одноразової натуральної допомоги пакунок малюка при народженні дитини. Ось, будь ласка, в мене от цей знаходиться перелік затверджений. Тут 25 найменувань. Ну, до прикладу, я назву деякі. Це підгузки одноразові для новонароджених 2-5 кілограм, серветки вологі одноразові, пелюшка ситцева розмір 8,7-105, пелюшки фланелеві, пелюшки маслінові, пелюшки багаторазові, шапочки бавовняні. До речі, тут з натуральних тканин. Шапочки бавовняні з коротким рукавом, боді з довгим рукавом, штани-повзунки, чоловічки з довгим рукавом. Тут є і шкарпетки, термометр для тіла, ножниці, прокладки для лактації, ковдра тепла, плед-ковдра, рушник махровий, іграшки браскальце, рідке мило-шампунь, коробка колиска з міцного картону розміром 43,70×27, ну, вагою десь до 8 кілограм. Тобто, бачите, досить широкий асортимент і такий вкрай необхідний для наших породіль. От і Кабмін вирішив, що такі бебі-бокси однакові для всіх, незалежно від соціальних статків, так, що вони потрібні для українок. А ви в департаменті соцзахисту ж з різними категоріями населення працюєте. Так. От як вважаєте, дійсно саме така допомога буде корисною для всіх породіль? Ну, по-перше, я вважаю, як і дідусь, також в мене є внучка. Ну, і вважаю, в мене також і дочка колись була, колись інші були. Але я так подивився, дійсно вважаю,
що тут дійсно речі необхідні. Я не думаю, що їх розробляли просто люди далекі від цього, які не розуміються. Я думаю, що тут розробляли дійсно фахівці, які знають, що необхідні. І я так подивився, що мене тішить, наприклад, що тут речі натуральні. 100% бановна ситість, 100% бавовна. Тобто, і тут різні асортимент, тобто дійсно вкрай необхідні от при народженні. Отож, 481 бебі-бокс наприкінці минулого тижня дістався до Хмельниччини. Чекали їх з 1 вересня. Саме таку дату впродовж літа анонсували урядовці. Пане Миколо, чим в уряді або Мінсоцполітики пояснюють таку затримку? Ну, дивіться, були певні питання технічного характеру, перше. Друге – це сертифікація цієї продукції. Це ж, уявіть, які це масштаби. Це по Україні великі масштаби. Тільки нам завезено продукції, має бути завезено продукцію на 25 мільйонів, 24 мільйони 500 тисяч гривень. Це на 4 місяці. Це тільки на Хмельниччину. Це на Хмельниччину. А якщо взяти масштаб України, це десь, напевно, і мільярдна сума. От, тому зрозуміло, були певні там питання і правового характеру, але на сьогодні це питання врегульовано. І що хочу зазначити, що постановою Кабінету міністрів України від 22 червня внесені зміни у цю постанову діючу. І прописано, що така натуральна допомога видається протягом місяця з дня народження, тобто місячний термін. Якщо мама народила з 1 вересня, то місячний термін сьогодні існує, це до 1 жовтня. Одразу уточню, все ж таки мама, яка народила з 1 вересня, не виписується після 1 вересня? Дивіться, в порядку забезпечення одноразової натуральної допомоги пакунок малюка, там прописано і пункт 9, там, якому прописано, що пакунок цей видається в пологовому будинку при виписці з пологового будинку. Тобто при виписці. Але ми розуміємо, що мами, які є, що народили, наприклад, 30 серпня, там 29 серпня, і які, але виписані були в вересні місяці, за попередньою якби, даними, ну, за попередньою консультацією вони видаються. Вони видаються, але дещо зараз має бути письмове підтвердження, тому матері, які народили, цей перехідний період з серпня на вересень, я думаю, що вони отримують також пакунки малюка. Зрозуміло. От отримали ці 481 пакунок. Так. Що далі? Як розподіляєте їх по області? Ми вже їх розподілили. Ми розподілили спільно з Департаментом охорони здоров'я, за їхніми даними. Є в нас такий розподіл доведений. Він направлений на райони доведений. І вже хочу зазначити, що вже на сьогоднішній день вже видано 129 пакунків малюка в пологових будинках. Розподіл підготовлений. Зрозуміло, що Департамент охорони здоров'я, він також кожен день моніторить ситуацію, так як і ми. Їм кожен день знаходить оперативна інформація. Вони знають, і того вони здійснювали розподіл. Тобто вони знали, скільки, що вже в роддомах, скільки мають народити, буквально точно. І такий розподіл даний ми розподілили, розвезено було на полог. На даний час ці пакунки малюка в пологових будинках знаходяться і видаються. От в пологових будинках. А в уточненні від Мінсоцполітики йдеться ще про те, що коли на момент виписки пакетів малюка в пологовому немає ще пакунків, то їх доставлятимуть додому. Так. А от хто це буде робити? Це ваше управління? Так, чи це структурні підрозділи з питань соцільного захисту населення, райдержадміністрації, міськвиконкомів. Теж вже почали по домівках розвозити? Так. Ні, стоп. Це, дивіться, зараз має надійти друга партія. Ага, друга партія – це 1019 пакунків малюка. Ми надіємося, це тобто найближчим зараз часом. Зараз отримують ті, хто ті, в пологових будинках. Ті, хто в пологових будинках. І що, відь, тільки почали видавати з п'ятниці, і вже видано 129 пакунків. Але ми, значить, спільно з Департаментом охорони здоров'я зафіксували на 13 число, тобто, коли поступило і 14 почали розвозити, це в нас 397 мам, які народили і не могли вони отримати пакунки малюка через те, що просто вони були відсутні. То вони ще вдома чекають на ці пакунки. Тому зараз наше завдання, і це питання знаходиться на особливому контролі нашого голови обласної державної адміністрації Вадима Миколаївича Лозового.
І ми маємо зараз всі структури наші дотичні до цих питань. Це і відповідні центри соціальної служби дітей, сім'ї, молоді, наші центри. Тобто ми зараз маємо при надходженні партії 397 пакунків малюка. Ми їх маємо розвести і маємо доставити до цих матерів. А транспорту, людського ресурсу вистачить для цього? Вистачить. Вишукуємо всі можливості, вистачить. Будемо розвозити, хто і сам, можливо, піде. Але в основному завдання ставиться, що ми маємо довести до наших громадян. Це є відповідні доручення, і ми також на управління соцзахисту населення. І встигнути впродовж місяця, так? Так. Хмельницький міський перинатальний центр отримав 84 набори, про які нині йдеться. За 4 дні їх отримали 23 мами. Так з'ясувала моя колега Ярослава Антошевська. Нині вона була в перинатальному центрі і мала нагоду із мамами поспілкуватися. Давайте подивимося і послухаємо. Хмельничанка Вікторія Пундик разом із сином Нікітою сьогодні виписується з міського перинатального центру. До появи малюка родина готувалася завчасно. Усе необхідне купили за місяць до народження дитини. Та бейбі-бокс, каже Вікторія, зайвим не буде. Подарунок бейбі-бокс, він бонус плюс такий дуже величезний, але був би дуже великий плюс його видавати при народженні дитини, тому що є такі батьки, які мають можливість приготуватися до пологів, до вагітності там заздалегідь. А є такі, які не мають можливості, і їм цей подарунок, ці памперси, пеленки, покривальця, вони були б дуже великим бонусом. Не при виписці, а одразу після народження дитини сподівалася отримати бейбі-бокс молода мама Тетяна Шурко. Було б добре, якби одразу після народження дитини. Тому що насправді ми з перших днів використовуємо і градусники, і крема, і носочки, і одежа. Все дуже малесеньке, дуже зручно, якби воно користувалося ним з перших же днів життя дитини, навіть з перших же годин. Тетяна Шурко каже, в бейбі-боксі є все необхідне малюку в перші дні життя. Але її сину Ярославу згодяться не всі ці речі. І так як в мене хлопчик, я дивлюсь, цей костюмчик нам вже маленький, можливо, трішечки більші були, було б непогано. Хоча по кольору я дивлюсь, що і для дівчинки, і для хлопчика всі речі підібрані такі досить універсальні. Бейбі-бокс сьогодні вручили хмельничанці Оксані Вешко. 14 вересня вона народила в міському перинатальному центрі доньку Каріну. Хотілося б, щоб матрас був набагато більший, або це дійсно коробка була відповідала колисочці, а не просто коробочку. Діти зазвичай вони хочуть, щоб їх колисали, а не просто положити і все. До набору для новонародженого, розповіла старша акушерка Хмельницького міського перинатального центру Ніна Кирилішина, входить одяг, засоби гігієни, іграшки. В пакунок малюка входить 30 одиниць. Все необхідне є, і бодяки хороші, і штанці, підгузки, термометр, ножниці, памперси, вологі серветки. Я ж кажу, все необхідне, хорошої якості, гарні пакунки. Пакунки малюка, розповів головний лікар Хмельницького міського перинатального центру Андрій Ропотан, породілі отримують 14 вересня при виписці. Надійшли вони у медзаклад минулого четверга. Ми отримали 84, видали 23, більше 60, так що ми ще пару неділь будемо працювати, я так думаю, і в 10 точно. Потім будемо ще отримувати. Вже раз запустили цей процес, він вже піде, вже сертифіковані всі товари, там, які входять в цей пакунок. Я думаю, що це буде просто і швидко. І на користь нашим жінкам, які народили дітей. Поки не отримали бейбі-бокси 88 породіль, які виписалися з Хмельницького міського перинатального центру з 1 по 13 вересня, каже Андрій Ропотан. От ми почули, мами вже цілу низку нюансів назвали. Скажіть, будь ласка, можливо, чи маєте ви таке завдання, чи власну ініціативу збирати такий собі фідбек і, можливо, до уряду це доносити для того, щоб врахувалися? Це все ж таки пілотний проєкт? Звичайно. Ми ж кожен день моніторимо спільно з Департаментом охорони здоров'я ситуацію, як і вони по роддомах, так і ми. Зрозуміло, що і ми вивчаємо обов'язково, це не тільки по цій програмі, а й по всіх інших програмах. Ми моніторимо ситуацію, бачимо, де чим незадоволені громадяни, якісь навіть маленькі. От дійсно є, що мати, яка народила, каже, там маленький цей. Але хочу зазначити, дивіться,
Надалі з наступної поставки, ви бачите, які будуть 1019, а далі поставки будуть кожного місяця йти по 1000, до Нового року, по 1500 пакунків малюка. Тобто буде, ми так подали пропозицію, що в нас запас великий був, в роддомах був. Все, практично далі в роддомах буде необхідна кількість і навіть надлишкова кількість цих пакунків малюка. Так нам заявили з нашою, з якою ми співпрацюємо, ЮНОП, це управління по роботі з проектами Організації Об'єднаних Націй, що буде стабільна поставка кожен місяць. Зараз надійде, у нас достатньо буде в пологових будинках цих пакунків, щоб видавати без проблем. А те, що ми будемо збирати інформацію дійсно від людей, і будемо, звичайно, звертатись до нашого Мінсоцполітику з відповідними проханням стосовно того, що вони врахували десь, ну, це ми зрозуміли, що це був тендер, що це, значить, сертифікували, але будемо також давати перелік саме зауважень, пропозицій з боку наших матерів. Це ми будемо загальні, такі пропозиції давати на Мінсоцполітики. Чи зможуть матері розраховувати, що дійсно ці пакунки зможуть отримувати або одразу по народженню, або, можливо, ще до нього? Тому що ж ми розуміємо, що мами, батьки взагалі готуються до пологів і купляють все необхідне ще до того, як потрапляють в пологовий будинок. Ну, дивіться, порядок, він чітко прописаний на всі випадки. Навіть якщо в пологому будинку наявності не буде, теж передбачений пакунку малюка, передбачений відповідно правовий механізм, звернення до управління соцзахисту, заяву і до нас, і ми будемо видавати. Але, як я вже говорив, що будуть стабільні поставки, і ми так розпланували, наприклад, по 1500 на місяць, що в нас був великий запас, хоча в нас є інформація з Департаменту охорони здоров'я, скільки має народитися, вони також беруть ці дані, відповідно, жіночі консультації, беруть дані, скільки народили. І, в принципі, достовірна досить інформація. Я думаю, що якщо стабільні поставки будуть забезпечені роддомами цими пакунками, я думаю, не буде ніяких таких питань. Скажіть, будь ласка, чи можуть на розсуд Департаменту соцполітики або Департаменту охорони здоров'я вирішувати, краще матері давати все ж таки в пологовому будинку чи до того пакунок? Тому що ми ж розуміємо, що є... Ви маєте на увазі до того пакунок? До пакунок до народження. От щоб мама вже йшла, тому що є ж сім'ї незабезпечені. В механізмі прописаний пакунок видається живо, на живо народжену дитину. Значить, це юридична після. Термінологія, це прописано в самому порядку. А от в Канаді, до речі, теж бебі-бокси є і практикують їх видавати в основному до народження. Про це нам розповіла українка, яка вже понад 20 років живе в Монреалі, Ірина Фоменко. Послухаємо її. Ця програма розрахована для майбутніх матерів, а також для тих батьків, у яких дитині до 3 місяців. Надання бейбі-боксів супроводжується матеріалом з інформацією про догляд за новонародженим, так як головна мета цієї програми полягає в освіті батьків. Безкоштовний канадський бейбі-бокс містить підгузники, одяг для дитинки, шампунь для немовлят, рушник, а саму коробку можна використовувати як перше дитяче ліжко. Батьки можуть також вибрати для отримання дитячого ящика або одноразову оплату готівкою приблизно в $200 США. На мій погляд, ця програма дуже корисна та важлива для батьків. І шкода, що коли я народжувала своїх дітей, такої допомоги не існувало. Хочу побажати, щоб ця програма почала діяти на Україні як можна швидше. От ми почули, що і вміст коробки, так, і те, як воно буде використовуватись, дуже значною мірою подібне. Але от такий момент, що в Канаді батьки мають можливість отримувати грошову компенсацію, якщо їм не потрібна така допомога. Чи такий варіант давайте, в нас розглядає? Це ми можемо поки розмовляти так, в вигляді пропозиції, так? Можна думати, як воно має бути. Як от виступала з Канади, вона сказала, громадянка,
Вона сказала, що які навела які речі там в пакунку малюка. Ну, я так кажу українською, тими в пакунках малюка. Фактично, десь такі речі і в нашому так, пакунку подібне. Малюка. Так? І зрозуміло, буде надалі діяти ця програма, вона буде удосконалюватись, будуть вноситись пропозиції. І можливо, буде, і можливо, підкреслюю, тобто, що може бути і грошова. На даний час я коментую те, що є. Зрозуміло. Яка сьогодні права база, те, що є. Можливо, і будуть якісь і передбачені, і грошові компенсації, можливо, це. Нині немає, це може нині бути немає, згодом. Так, маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо глядача. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, доброго вечора. У мене питання по темі для пана Миколи. Дивіться, хочу запитати вас таке. От гарна програма, подобається, все гарно. Але ж таких дітей, припустимо, треба ще виховати, дати їм освіту, поставити ноги, так би мовити. І така спостерігається тенденція величезної міграції нашого населення за кордон, на роботи, і щоб заробити кошти. А чи існують якісь програми надалі по догляду, ну, не знаю, якогось середнього віку діточок, такого плана питання? Дякую. Дякую. Так, сьогодні законодавство України передбачає соціальну підтримку молодих сімей. Це є на даний час діють ряд допомог, це, зокрема, допомога при народженні дитини, разова, і потім вона виплачується також протягом певного періоду, там по 800 гривень виплачується далі. Це є допомоги малозабезпеченим сім'ям. Тобто законодавство сьогодні передбачає ряд сьогодні соціальних виплат для підтримки молодих сімей. Пакет малюка є безповоротною адресною соціальною допомогою і видаватиметься по одному на кожну дитину, а отримати його зможуть мати, батько, родичі або патронатний вихователь новонародженої так, дитини. Так. Ви про це згадували і уточнили так в Мінсоцполітики. Скажіть, будь ласка, поясніть, хто такий патронатний вихователь? Ну, патронатний вихователь – це, якщо зрозуміло, що, наприклад, немає відсутні батьки чи батьки, наприклад, позбавлені батьківства, то зрозуміло, тоді призначається би патронатний вихователь. І чи, наприклад, мама відмовилася від батьків, призначається патронатний вихователь, і патронатний вихователь в такому разі може отримати таку допомогу, натуральну пакунок малюка. Це, бачите, законодавством визначено, це є окреме законодавство, яке саме це питання регулює. Ще таке питання. Якщо, приміром, мама киянка, а народила у нас в Хмельницькому або навпаки, вона має отримувати цей пакунок там, де народила, чи там, де проживає, за місцем прописки? Дивіться, якщо вона народила, наприклад, в місті Хмельницькому, вона є киянкою, то чітко прописано в пункті 9 порядку, що видається при виписуванні з пологового будинку. Тобто виписують, їй видається пакунок малюка. Але є, звичайно, питання, коли, наприклад, в нас вже є випадки, коли матері з Чернівецької області, наприклад, народили в місті Кам'янці-Подільському. І на час, коли те, що вона вже була виписана з пологового будинку, пакунків малюка не було. Чи, наприклад, з Рівненської області приїхала, народила дитину в місті Шепетівці. Зрозуміло, я думаю, ми зараз очікуємо відповідні роз'яснення з Мінсоцполітики, де буде надано пояснення. Хоча в такому випадку пакунки малюка будуть видані за управлінням соціального захисту населення за місцем її проживання. Реєстрування, проживання. Ну, можливо, ще якісь і будуть питання роз'яснюючого характеру, де буде це питання врегульовано. І на завершення, в постанові Кабміну пакунок малюка називають все ж пілотним проєктом. Чи відомо, доколи він буде отаким пілотним, випробувальним, і від чого буде залежати? Чи стане він традиційним, от як в низці країн? Ну, я думаю, що буде він, це буде традиційно вже нашим українським. На даний час в порядок постійно діючий, ніде поки не обмеження немає такого прописано. Ну, окремо є порядок фінансування, там на рік він кожен рік може пролонговуватись, прийматися, доповнюватись і так далі. Надіємося, що це буде постійним програмою, соціальною програмою, адже це соціальна допомога, безповоротна.
Зрозуміло. Я вам дякую за роз'яснення, дякую, що завітали. Шановні глядачі, я дякую вам за увагу. Сьогодні ми говорили про бебі-бокси або пакунки малюка, які тільки починають на Хмельниччині, які по всій Україні отримувати як допомогу, соціальну допомогу, підтримку молоді мами. Всім дякую за увагу, чекатиму вас завтра у цій же порі, вже з новою темою. Нехай щастить!